А ви знали, що у виписці з банківського рахунку можна побачити секретні коди платежів, які можуть вказувати на те, чи треба фіскалізувати цей вид оплати, чи ні? Дійсно, це правда, що деякі оплати на IBAN потребують фіскалізації, але їх насправді дуже-дуже мало. Розбираємося разом у відео, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, розповім все супер детально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Ми з вами будемо відходити виключно від законодавства, яке трішки присипемо роз'ясненням податківців. У пункті Б статті 2 закону про касовий апарат вказано, що розрахункова операція – це, по-перше, приймання від покупців готівкових коштів, що, в принципі, ясно та логічно. По-друге, це приймання платіжних карток, і якраз цей для нас пункт дуже важливий. І, по-третє, це продаж через платіжні чеки, жетони тощо за місцем реалізації товару, ну і, звичайно, повернення коштів покупцеві за придбаний товар чи послугу – це теж розрахункова операція. Для чого я взагалі говорю про те, що таке розрахункова операція? Ну тому що касовий апарат, чисто юридично, це реєстратор розрахункових операцій. Отже, логічно, що він призначений для того, щоб реєструвати оці розрахункові операції. І все, що розрахункова операція, ми реєструємо касою, все, що не розрахункова операція, ми, звичайно, що можемо законно не реєструвати касовим апаратом. На жаль, повний перелік конкретних розрахункових операцій не існує чисто в природі. І найпростіше пояснення ви можете зустріти наступні. Оплата на IBAN фіскалізації не потребує, оплата на ключ-карту фіскалізацію потребує, оплата через Укрпошту фіскалізації не потребує, а через Нову пошту та Нову Пей потребують оплати фіскалізації. Через еквайринг фіскалізацію потрібно, ну і, звичайно, приймання готівки фіскалізацію потребує. Це базується на загальнодоступних роз'ясненнях податківців, що є розрахунковою операцією і такий собі сформовано перелік. Проте, звичайно, у нас є одне стабільне правило. Воно полягає в тому, що на кожне правило завжди існує уточнення або певний виняток. І оплата на IBAN реквізити теж має свої винятки та уточнення. Хочу вам все дуже детально пояснити. 11 вересня 2017 року затверджена постанова Нацбанку, якою прописано так званий план рахунків бухгалтерського обліку банків України. Власне, в цьому плані рахунків розшифровано, який рахунок за що відповідає. Скоріше за все, ви зустрічали у своїй банківській виписці так звані реквізити платників податків, які періодично мають однаковий чотиризначний код посередині рахунку платника чи отримувача. Власне, цей код показує на технологію проведення платежу, як саме платили ви, чи як саме платив клієнт вам. Давайте разом з вами поекспериментуємо з виписками, потренуємось та почитаємо їх. Бачимо оплату у виписці 2620. Зразу дивимося план рахунків НБУ і розшифровуємо, що це кошти на вимогу фізичних осіб. Робимо висновок, що ми самі собі як ФОП скинули кошти на карточку фізичної особи, і так дійсно воно в цьому платежі і є. Поекспериментуйте та побачите те саме у своїй виписці. На що я хочу звернути увагу, що коли самі собі скидаєте кошти, вони не оподатковуються, а якщо ви б скинули кошти третій фізичній особі, то з цього треба було б заплатити і ПДФО, і військовий збір, якщо особа не ФОП. Саме так вас перевіряють професійні аудитори з податкової. А тепер давайте подивимося код оплати 2650. Нам оплатив Wafopay, який є платіжною системою. І в плані рахунків НБУ бачимо, що це кошти на вимогу небанківських фінансових організацій. Далі хочу вам показати серію роз'яснень податківців, де вони вказують, що оплати, які здійснюються на IBAN небанківськими фінансовими організаціями, вважаються розрахунковими операціями. Чому вони так аргументують, вони, звичайно, не вказують. Більше того, я вважаю, що буде позитивна судова практика, де такі штрафи можна буде скасувати, але тим не менше, маємо зараз те, що маємо, і саме таке роз'яснення, саме ним користуємось. Рухаємося далі і читаємо з вами виписку з банку і візьмемо код 2924. Читаємо, що означає 2924 і бачимо, що це операції здійснені платіжними картками. Повертаємося у визначення розрахункової операції і чітко фіксуємо, що оплати платіжними картками – це розрахункова операція напряму згідно закону про РРО. Таким чином, професійний бухгалтер чи аудитор може читати вашу виписку, знаходити різні штуки, коди і нараховувати вам штрафи або давати рекомендації. І якщо ви цього не знали, ну, на жаль, це вважається вашою проблемою. Давайте покажу вам всі коди, які є у плані рахунків НБУ, що показують,
і згадують, що це оплата картою. Платіж 26.05 зустрічав рідко, але він здійснюється як оплата картою. Платіж 26.25 – теж оплата картою. Платежі з кодами 26.50, 51, 54, 55, 56 і так далі – все це оплати не банківських фінансових організацій, а отже податково буде просити касу. Ну і, звичайно, платіж 29.24 – теж оплата із застосуванням картки. Отже, колеги, дивимося свої виписки з банків і робимо професійні та правильні висновки. Але це ще насправді не все, не переключайтесь, маю для вас серію важливих тез та порад ще донести. По-перше, посилання на коди всіх рахунків від НБУ, щоб ви попрацювали з першим джерелом, обов'язково залишаю, як завжди, в себе в телеграм-каналі, переходьте, підписуйтесь, там багато корисного. По-друге, однозначно, зараз багато із вас скаже, а чому цього ніхто не казав раніше, як тепер виправляти помилки. Насправді, я це наголошував у своїх роликах давно. Податківці теж це постійно кажуть в індивідуальних податкових консультаціях роками, ще починаючи з 16-го року точно це пригадую. Та й всі мої клієнти зазвичай теж це знали. Тому, знову ж таки, хто знав, хто звертав увагу, той знав. Згідно моїх досліджень, сотень виписок з банківських рахунків, зазвичай таких проблемних платежів з проблемними кодами, ну не дуже багато. Зі 100 платежів 2-5 платежів може статися. Більше того, я на практиці бачу, що це не обов'язково був платіж саме з небанківської фінансової організації, щоб код був якийсь такий, як треба фіскалізувати, деколи платежі приходять і через касу якогось малопопулярного банку, або з додатку якогось малопопулярного банку напряму на ваш IBAN, і коди показують на те, що треба фіскалізувати. Це не системна помилка. Аудитори, які роблять податкову перевірку в податковій, теж люди, і можуть фізично це не замітити, не знати, не хотіти за це штрафувати. Тому шанс перевірки в цілому, і що вас за це оштрафують, ну, насправді, не супервеликий. Але, звичайно, кожна ситуація індивідуальна. Якщо у вас не типова ситуація, може бути так, що буде багато платежів із проблемними кодами. Тоді просто фіскалізуйте всі платежі на IBAN і не на IBAN, і таким чином, коли ви фіскалізуєте 100% оплат, ви попередите цю проблему. Нагадаю, податковій все рівно, чи у вас передоплата, чи післяплата, чи кредит, чи ще щось. Вони на сервері касового апарату розрізняють два типи платежів – готівковий і безготівковий. Готівковий вказує на те, що ви прийняли кеш, і його в банківському рахунку не буде. Безготівковий вказує на те, що ви прийняли оплату на рахунок, і вона буде в банківській виписці. Також наголошую, що популярною стратегією роботи із касою є чітке розділення всіх платежів, які йдуть на IBAN. Це окремий рахунок, який ми взагалі не фіскалізуємо, собі обліковуємо. А також розділення тих кодів платежів, які треба фіскалізувати, відкриваємо на це окремий рахунок в банку, і на ці платежі видаємо чек. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на моє наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному відео.